Відповідно до правил охорони життя людей на водних об'єктах України у поточному році проводився комплекс заходів, які були спрямовані на забезпечення безпечного відпочинку людей на водних об'єктах області. На даний час в області обліковано 268 місць відпочинку населення на воді у 50 територіальних громадах. У тому числі 151 обладнане для купання, з яких 124 – це пляжі загального користування і 27 – у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. А також, на жаль, мається 117 стихійних місць відпочинку. При аналізі даних стосовно обліку та обладнання місць відпочинку населення на водних об'єктах слід зазначити, що не паспортизовано жодного пляжу загального користування у територіальних громадах, які зазначені на даному слайді. На жаль, це велика кількість громад. Комунальні установи, рятувально-водолазна служба Полтавської обласної ради, рятувально-водолазними службами органів місцевого самоврядування протягом травня-червня поточного року, відповідно до поданих заявок, було проведено обстеження та очищення підводної частини акваторії 94 пляжів загального користування, що становить 76% від загальної кількості таких пляжів. У 2022 році було обстежено 47 пляжів, у 2021 – 64 пляжа. А хто там у нас спілкується? Ви можете виключити? До купального сезону фахівцями комунальної установи рятувально-водолазна служба Полтавської обласної ради було підготовлено 53 плаця рятувальники, які забезпечували безпечний відпочинок на водоймах області.